У школах Сумщини впроваджують варіативний модуль дзюдо. Тепер діти зможуть вчитися японській боротьбі на уроках фізичної культури. Я вважаю, що якщо в школах нашої області будуть введені такі уроки, то це буде величезним плюсом, бонусом для розвитку дітей, фізичного виховання в їхньому житті. Тобто це дуже добре. По окончанні Олімпійських ігор в цьому році дзюдо було признано самим лучшим видом спорту для фізичного розвитку дітей. На базі Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти провели навчально-практичний семінар «Методика викладання дзюдо в закладах загальної середньої освіти». Захід відбувся з метою підвищення рівня професійної майстерності вчителів фізичної культури. Сьогодні була присутня на семінарі, дуже сподобався семінар. Дійсно, модуль дзюдо можна впроваджувати в навчальних закладах Сумщини. Федерація дзюдо України стала ініціатором впровадження варіативного модулю в закладах освіти. Значить, вже другий семінар проводиться, розширений, теж практичний. У нас семінар, приїхали представники ШВСМ міста Києва, які їздять по всій Україні, проводять семінари. І люди довольні, ми теж довольні, що так багато людей приїхало, інтересуються з різних ОТГ і районів нашим видом спорту. Вікторія Гробова говорить, у двох школах області вже запустили пілотні проєкти, де дітей навчають техніці дзюдо. І дуже успішно, дітям це подобається, тому що урізноманітнюється програма, вводиться така варіативна частина в звичайний урок, і діти цим зацікавлюються. Тому сьогодні у нас вже більше педагогів приїхало на наш навчально-практичний такий семінар. Я сподіваюся, що ми з року в рік будемо додавати заклади освіти, де буде це впроваджуватися. Одним із закладів, де навчають боротьбі дзюдо, є Глухівський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. Поки що заняття проводять у позаурочний час, оскільки модуль є новим. Проте діти відвідують їх із задоволенням. Для цього у нас є спеціалізована спортивна зала з основ самозахисту і фізичної підготовки. У цьому році завдяки Федерації дзюдо Сумської області ми отримали 28 татамі загальною площею 56 квадратних метрів, що дає нам змогу проводити заняття з дзюдо. Ліцеїсти Глухівського ліцею-інтерната постійно мають участь у всіх змаганнях з боротьби з дзюдо, які проходять на території Сумської області. Під час практичної частини семінару заслужений тренер України з дзюдо Сергій Дуброва ознайомив присутніх з методикою викладання боротьби та на власному прикладі показав різноманітність вправ, які можна виконувати на уроках фізкультури. Урок фізкультури він складається з підготовчих вправ, з основних вправ і з вправ на розвантаження, на стретчинг, на розтяжки. Це такий просто план. А вже вчитель, вихователь має для себе розробити цей план. В першу чергу цей урок має бути цікавим для дітей. Це, який він там по плану, це вже виходить на другу частину. Перша частина, він має бути цікавим для дітей, він має затягувати дітей з інших навіть уроків, і вони мають бігти на фізкультуру для занять дзюдо в будь-якому разі. До практичної частини долучилися і вчителі, які особисто захотіли спробувати деякі прийоми дзюдо. У департаменті освіти і науки говорять, у майбутньому планують впроваджувати й інші види спорту у школах – легку атлетику, плавання тощо. По завершенню семінару учасники отримали сертифікати, друковані методичні посібники та навчальні програми із дзюдо. Діана Писанка, Володимир Сурков, АТВ.